Яка ситуація, розкажіть, по Львову? Наскільки сьогодні вдало спрацювали сили протиповітряної оборони, зокрема у вашому регіоні? Знаємо, що все-таки є приліт. На Львівщину залетіло 6 ворожих ракет. 4 з них було збито протиповітряною обороною Збройних сил України. 2 буквально на межі міста Львова, Львівської територіальної громади. Дуже багато було від них уламків, дуже багато від якраз збитих ракет на межі міста було детонації в місті. Містяни, наближені до цього району, відчували, і шибки задзвеніли в вікнах в багатьох районах міста Львова. І ці багато залишків того російського сміття було оточені якраз ті райони, і їх збирали, і проводили спеціальні різноманітні роботи. Все там вже в порядку в тій історії, але насправді було 2 прильота, приблизно декілька десятків кілометрів від міста. Цих 2 прильота з різних боків дороговартісними керованими ракетами влучили вони одну важливу трансформаторну підстанцію. Практично все місто Львів і сателіти міста були знеструмлені, частково енергетики відновили роботу електропостачання в місті, але якраз в обідній час не працювали практично жодні світлофори, не було подачі води в багатьох районах міста Львова через брак електропостачання. І 90-95% в місті декілька годин залишалися без світла, були складнощі з зв'язком. Зараз відновлюється, більша половина електропостачання в місті зараз вже відновлена. Через аварійні лінії не працює ще досить багато світлофорів, запрацював вже досить нормально зв'язок. Вийшли на лінії практично вже всі тролейбуси, які теж післяобідній час було зупинено. Декілька маршрутів ще не повністю відновлені, в черговому режимі працюють трамваї у Львові. Але я думаю, що зранку львів'яни прокинуться і місто вже буде повноцінно працювати. Це буде добре. Наразі, слава енергетикам, звичайно. Буквально за кілька годин вдалося поставити місто на ноги, скажімо, да? Відновити повністю життєдіяльність міста. Скажіть, а самі львів'яни сьогодні в якому настрої? Ну, я про те, наскільки вони сьогодні дослухаються до повітряних атак, не нехтують правилами безпеки, спускаються в укриття. Чи є все-таки сьогодні оцей настрій, вже знаєте, такий різдвяний, святковий, новорічний, тим паче у Львові, де є така певна атмосфера і туристів, очевидно, багато. Як з цим? На жаль, львів'яни і гості нашого міста нехтують повітряними тривогами досить часто, тому що всі розуміють, якось впевнені в тому, у Збройних силах України, напевно, і в ППО, нашому найбільше чомусь на Західній Україні і у Львові. Все знешкодять, нічого не долетить, тут безпечно, тут надійний тил. Тут можна зустріти Різдво, що багато гостей нашого міста і вимушено переселених осіб роблять і робити будуть далі. Одне Різдво вже зустрічали, я думаю, що ще і друге будуть зустрічати. Але от такі от моменти, як сьогодні, вони дають зрозуміти львів'янам, коли львів'яни чують хоча б ці вибухи, які були при роботі ППО в повітрі, тому що від них якраз навіть і більше йде детонація, ніж при прильотах ракет в якісь об'єкти. Тому, я говорю, сьогодні трохи здригнулися всі містяни, гості нашого міста. Я думаю, що це отакі дає поштовхи все-таки не нехтувати сигналами повітряними тривогами, тому що у Львові є облаштована достатня кількість для того, щоб там могли в разі небезпеки переховуватися ті, хто знаходиться на території Львівської територіальної громади. Так що віримо в Збройні Сили України, але ще раз закликаємо при сигналах повітряної тривоги все-таки переходити. Спасибі величезне, що доєдналися. І за інформацію, Андріян Гутник, депутат Львівської міської ради, волонтер, був з нами на зв'язку. Дякую.